Зареєструвалися, пройшли всі процедурні етапи, і от знімальна група у залі засідань номер 2 Мукачівського міськрайонного суду, де о 14-й годині розглядали резонансну справу щодо викупу ділянки, на якій знаходиться Мукачівський автовокзал. Нагадаємо, цю територію міська влада нібито продала за 10 мільйонів. Тим часом цей продаж оскаржували в суді незгідні з таким рішенням. Слухається адмінпозов Закарпатської обласної державної адміністрації до Мукачівської міської ради. Адмінпозов про визнання незаконним та скасування рішення Мукачівської міської ради. Нагадаємо, мова йде про оскарження Закарпатською облдержадміністрацією рішення Мукачівської міської ради, прийняте 23 червня 2016 року, про продаж земельної ділянки навколо автостанції, яка була у комунальній власності громади ПрАТ «Закарпатавтотранс» за майже 10 мільйонів. Та засідання у цій справі вже вдруге перенесли. Вони з'явилися, це представники позивача Закарпатської обласної державної адміністрації, подали суду клопотання про відкладення розгляду, оскільки знаходяться в іншому судовому засіданні, а саме в апеляційному, Львівському апеляційному адміністративному суді. І подали тут повідомлення про виклик їх. І просять відкласти на інший термін. Присутній на засіданні представник Мукачівської міської ради коментувати ситуацію відмовився. А от адвокат зі сторони ПрАТ «Закарпат Євротранс» пішов з нами на контакт. Засідання було відкладено на клопотання Закарпатської обласної державної адміністрації. На нашу думку, трошки дивне клопотання, тому що вони просили його відкласти в зв'язку з своєю участю в іншому процесі. Юридична практика роз'яснення касаційних інстанцій говорить, що це не є поважна причина ухилення від участі в судовому засіданні, тому що обласна адміністрація як юридична особа може мати необмежену кількість працівників, юридичний відділ у неї великий, міг прийти сам голова адміністрації, будь-хто з його заступників, будь-який працівник, власне, за довіреністю. Установа велика, чому вони ухиляються, залишається лише здогадуватися. Варто додати, на попередньому засіданні представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» подав клопотання про закриття провадження у цій справі, мотивуючи діючим законодавством, за яким Закарпатська ОДА не є учасником спірних правовідносин, тому не може оскаржувати рішення міської ради щодо розпорядження комунальними землями. Це є абсолютне втручання держави в компетенцію місцевого самоврядування. Виносячи за скобки політику, ми розуміємо, що відносини між обладміністрацією і міською радою складні, між керівництвом міста, але автовокзал – це соціально значимий об'єкт. Як би там не було, яка би не була за цим всім політична складова щодо того, що адміністрація хоче судитися з містом по поводу і без поводу, як то кажуть. Ну, але разом з тим, у будь-якому разі питання соціально значиме, і якщо вони вже подали в суд, то треба в нього ходити. Представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» звернув увагу ще на кілька моментів у даній справі, які, м'яко кажучи, насторожують. Синхронізація має місце з боку іншої третьої особи на стороні позивача пана Бірдишева і обладміністрації. Позов, який заявлений, майже до коми повторює позовну заяву, яку Бердишев заявив самостійно в цивільному процесі. Ця справа буде розглядатися 5 числа тут же в Мукачеві суддя Кость. Тобто вони явно писала одна людина, скажімо так. Тепер вони спільно подали, синхронізовано подали клопотання про відкладення, тобто явно відбувся зрив засідання сьогодні. Чесно кажучи, це викликає тільки сум і подив. Засідання перенесли на 13 годину 16 вересня. Але чи відбудеться воно та чи будуть дотримані усі процесуальні норми законодавства України, будемо вас інформувати.